Всім привіт! Сьогодні я робив ревізію та скорочення своїх сімей бджолиних. І якщо меду дуже багато, то я забирав його частково, трохи оставляв. А де-не-де вже я ставив такі кормушечки саморобні. В цілому непогано, но є, як завжди, нюанси. Коли я забирав в деяких сім'ях, якщо дуже багато меду, там, наприклад, отут, тут їх 8 рамок, ну, з тих вони обсідають рамок 5. Ну, половина десь, рамок 4 були точно в меді, то я десь приплодом я залишив, і 3 я точно пам'ятаю, що я звідси забрав. І, ну, викачав мед, поставив на осушку, що їм стільки не потрібно. В деяких я вже поставив кормушки отакі, а в деяких ще ні, ось буквально день-два, хай позабирають ті, що на обслужці рамки. Та я буду вже закормлювати їх. От я, саморобна рамка. От. Можете побачити, от я її робив. Бачите, тут вже відклеїлось. Під вулик, вже навіть соломи, стара соломана. Оці, де я заливаю, вони по соломі забирають. Ось так. Одна сім'я повністю пропала. Це отей жовтий вулик. Отей жовтий. Не знаю, що пішло не так. І вчора, коли я забирав, до речі, коли я вчора забирав мед, вони почали битися. Зараз покажу. А тут бджоли побиті лежать. Дальше. Йдемо далі. Отут. То вже є. Тут комахи були, то я вже салідолом понамащував ножки. Тут. Тут сама крепша сім'я, майже повний вулик. От і що я качав. От. Я їм поставив, хай добирають. Це те, що я качав. Ось так, це отводки. Тут отводок, там отводок і там отводок. Ну тут отводок гарний, бо це перший отводок, там вже в районі 9 рамок. Там саме менше, по-моєму, 6. 6 було всього, 2 на носушку, то 4. Тут пропала один рій, переселили, другий рій теж переселив, відео є на... У мене на каналі він чуть не втік. І він щось, вони почали на убиль йти і все, вони пропали. Ось так, так що якщо будете качати, будьте обережні. Можуть почати битися довго, не це, тому в мене не було часу знімати. Зараз все онлайн, вам покажу, що і скільки я меду накачав і що. От, нова бочечка. Зараз світло включу. Нова бочечка Леміра. Досить непогана якість. А! Досить непогана якість. О, отакий мед. Весь темний, гречаний. Літрів 30 накачав. От, старий. Показую старий. От. Теж більш соняшниковий. О. Це я набираю так людям. Я не здаю мед, я продаю людям. Он сушарка стоїть, про кого відео знімав. Продаю. Та й так. Можете написати в коментарях, як ви на зиму закормлюєте, не закормлюєте, що там у вас з кормами. У нас, в принципі, вони ще носять. Відео буде, я покажу на початку. Вони ще носять. То я знаю, ну, відео на днях я почну вже закормлювати. З тими саморобними кормушками. Кому цікаво, як я роблю, чи ще щось пишу, можете писати в коментарях. Я вам окремо зніму відеоролик і об'ясню, як я, що, де, скажемо, ну, як я їх робив. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Всім гарного дня!